Все, у мене трансляція відновлення, робіть репости. Дивіться. Зараз буде так місце. Я понял, я понял. Кухню не йду. Вот так, вот зараз. Иди за письмо. Вони хочуть на прийом, і вони тут прийомні. Значить, люди зібралися? Так. Ні, це ту п'ять. Що ми можемо все пришити? Надо депутатів, щоб люди хоче полномочити. Голосуванням. Подняли отстранителю от власти. Все. Смотрите, объясняю. Есть закон. Марганцы, допустим, сзади проголосовали за мэра. Мэр через суд восстановился и спокойно выполняет свои обязанности дальше. Є срок, коли назначається нещодавно. Зараз вийду і краще буду дивитися, коли він зайде. Всім доброго дня. А ви як депутат можете сказати коментар якийсь на онлайн-канал? Що ви хочете бачити? Ну, міський голова з'явився. Що буде, от його реально сьогодні відправити відставку? Чи сьогодні ні. Потрібна ж сесія, тому ми очікуємо сесію. Зараз у нас, в принципі, одне питання. Від нього зараз таке одне питання. Призначити позачергову сесію. А всі інші питання, то ми будемо не з ним вирішувати, а з депутатами та людьми, які будуть на вулиці. Зрозуміло. Факти є. Зараз підемо подивимося, що на вулиці відбувається. Чи збираються там ще люди? А у всіх зараз подивимося, що на вулиці. Напевно, поки ще не досить скоро прийде. Морально підготовлюється, напевно. Ось.